Наскільки в неї бажання сильне? Від одного уроку і далі. Ну, один урок – це поверхневе плавання, якщо більш поглиблене, то, звичайно, там технічна сторона потребує такого подальшого шліфування і відточування навиків. Це місяць два заняття, три заняття, як то. Це як їзда на велосипеді. Хтось швидко влавлює, а комусь потрібно і довше пояснення, довша боротьба йде.